Дезінформація – небезпечний інструмент пропаганди та маніпуляції. Аби розпізнати її та знешкодити, потрібно освоїти ази медіаграмотності. І у цьому можуть допомогти ігри, театральні вистави чи телефонні застосунки. У столиці презентували проєкт, що протидіють фейкам. Про ідеї, які працюють на захисті інформаційного простору, дивіться у нашому сюжеті. Цей єнот готувався до боротьби з дезінформацією ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, до викрадення харківського єнота. Адже війна на інформаційному полі точиться не перший рік. Освоїти ази протидії дезінформації можна за допомогою безкоштовної гри «Нота єнота». Я коли придумувала новий проєкт, я розуміла, що мені треба герой, тому що з іграми має хтось асоціюватися. Класно, коли це буде тваринка якась, зрозуміла, тому що я думала щось міфічне створити, але на той час бавовнятка ще не придумали. Зараз було б це бавовнятко. Там десь якісь звірятка вже використовували в різних проєктах, а єнота ніхто не використовував. Олена Романюк зазначає, гра – готовий навчальний інструмент для вчителів. Не потрібно самотужки вишукувати інформацію, знаходити приклади та створювати завдання для дітей. Через гру показати, як критично сприймати інформацію. Фактично, я хочу, щоб учні, вчителі, викладачі, студенти через гру розвивали навичку критичного мислення. Це те, що врятує нас від російської пропаганди. Цільова аудиторія – це вчителі, які будуть грати з учнями. Вчителі не є фахівцями з дезінформації. І тут їм на допомогу приходить наш сайт notayenota.com. Проєкт «Media & Guest» був заснований для боротьби з фейками в Україні. Як зазначає посолка Федеративної Республіки Німеччина Антка Фельдгаузен, для протистояння російській пропаганді у 2022 році уряд Німеччини вже виділив кошти не лише на «Media & Guest». Я дійсно рада, що ми в 2022 році отримали ці додаткові кошти, щоб підтримувати цей проєкт, тому що я вважаю, що протидії проти дезінформації – це більше зараз все важливо. Взагалі ми хочемо працювати за перемогу і щоб Україна виграла як найшвидше в цій війні. Радіовистава «Де-факто» – серія інтерв'ю з міжнародними послами «Київ над Київ», панельні дискусії, перформативні акції за кордоном, мовний застосунок. Формати різні, але мета одна – різними мовами говорити правду про те, що відбувалося та відбувається в Україні через вторгнення Російської Федерації. Цьогоріч на «Media & Guest» було подано понад 500 заявок проєктів. Лише 5 з них мали змогу позмагатися за грошовий приз для подальшого розвитку. Ми отримали понад 500 заявок, більше 500 ідей, проєктів, і це було просто неймовірно. Майже неможливо обрати навіть 30 найбільш обіцяючих ідей для проєктів. Всі проєктні команди дали надзвичайно важливі ідеї, і не лише для цього часу. І я просто хочу підбадьорити вас продовжувати слідувати за вашими ідеями, тому що ви робите важливу справу. Інтерактивна гра «Нота єнота» стала переможцем цьогорічного відбору. Гра містить близько 200 текстових та відеозавдань, де наведено приклади фейків. Учасники мають знайти їх та розпізнати. Команда, яка створила гру, планує розповсюдити її серед школярів і не тільки у великих містах. В першу чергу доповнити кількість завдань. У нас зараз їх буде до кінця грудня, їх буде 200. Я хочу, щоб їх було понад 700, а краще 1000. З іншого боку, ми оголосимо окремий конкурс для вчителів, хто захоче долучитися, і фактично ми будемо формувати спільноту клубу «Нота єнота». І окремо будуть відкриті вебінари на платформах або «Освіторія», або «На урок». Ми ведемо перемовини наразі. І, власне, для того, щоб вчителі знали, що є такий інструмент, і могли далі проводити такі ігри регулярно. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».